Це був мій зал. Стіни, які мали душу. Мали серце, пульс і м'язи. І навіть якщо вони сталеві, єдина сила, яка здатна їм протистояти, це чорний вогонь війни. Тисячі спортсменів разом зі всією країною кинулися гасити це люте полум'я. Більше 100 з них віддали своє життя, захищаючи майбутнє не тільки України, а й всього світу. Світ може іноді зволікати, але тільки не ми. Кожен ліквідований ворог – це врятовані життя українців. Кожна ваша допомога – це камінець, закладений до фундаменту нашої перемоги, яку ми здобудемо тільки разом. Слава Україні! Допоможемо пораненим українським військовим придбати рентген-апарат. Не будьмо байдужі.